Унікальний гаджет уже можна купити. В Сполучених Штатах у продаж надійшов робот Джита. Витвір італійської компанії Piaggio, він наче вірний собака їздить за своїм власником. Пристрій уже випробували світові технологічні гіганти Amazon, FedEx і Ford. Щоправда, в якості безпілотних кур'єрів. Взагалі ж Джита може слідувати за людиною куди завгодно. Приміром, в магазин чи на прогулянку. Джита – це мобільний перевізник чи робот, який дозволяє вам самим стати пішоходом. Тобто замість того, щоб їхати автомобілем, ви можете пройтися пішки, а Джита донесе всі ваші речі. Важить апарат 22 кілограми. Щоб приєднатися до людини, телефон чи технології відстеження, як от розпізнавання обличчя чи GPS, не потрібні. Їхати слідом за хазяїном Джиті допомагають камери й датчики. За словами виконавчого директора стартапу, мета розробки – змусити людей відірватися від екранів і вийти в реальний світ. У найближчому майбутньому очікувати на якісь диво машини, про які знімають фільми, не варто. Людиноподібних гуманоїдів не буде ще дуже довго. Роздрібна ціна Джити – $3250, і це поки єдиний робот-кур'єр на ринку. Інші компанії, що також розробляють подібні проекти, ділитися своїми доробками не квапляться. Приміром, у компанії Starship Technologies із Сан-Франциско підрахували, їхній робот коштував би понад $3000, поки машину використовують для доставки їжі. Онлайн-магазин Amazon за допомогою роботів-перевізників тестує доставку невеликих посилок за адресами.